Розважально-ігрова програма у скайпарку «Пірати в пошуках скарбів» у п'ятницю 12 серпня о 17-й рівно. Відомий в Миколаєві краєзнавець Тетяна Губська проведе екскурсію «Історія Миколаївського яхт-клубу». Приходьте у п'ятницю о 18.30 до кінцевої зупинки трамваю номер 1. Також у п'ятницю зустрічайте виставу «Ошибка Лавеласа» – комедійна історія про сімейні будні за участю відомих акторів. Запрошує Миколаївський академічний художній російський драматичний театр. Початок вистави о 19-й рівно. У п'ятницю та суботу триває персональна виставка фото мандрівника Віталія Марусяка. Ви зможете побачити цікаві фото з багатьох країн – від Аргентини до Шрі-Ланки. Побачити можна з 11 до 18 у виставковому залі за адресою вулиця Нікольська, 54, вхід з вулиці Соборної. Пляж на Намиві запрошує на круті мокрі ігри. Водний волейбол, мильний басейн та гарний настрій чекають на вас. Приходьте у суботу 13 серпня о 17-й рівно та розважайтесь. У Миколаївському художньому музеї імені Верещагіна триває персональна виставка живопису та графіки художника Геннадія Плужника. 14 серпня відбудеться яскравий велорух, до якого приєднаються ролери, скейтери і всі, хто бажає весело провести час. На вас чекають виступи, конкурси та призи. Початок свята руху у неділю об 11-й рівно на площі Соборній. У понеділок, 15 серпня, у кафе «Рок-хата» відбудеться вечір пам'яті легендарного музиканта Віктора Цоя та марафон рок-пісні. Початок о 8-й вечора.